220 тисяч дітей Донбасу щодня наражаються на смертельну небезпеку. Довкола так багато нерозірваних снарядів. Від початку воєнного конфлікту поранено понад 260 хлопців і дівчат. Вони потребують лікування і реабілітації, без якої ні фізично, ні психологічно відновитися неможливо. Фонд Ріната Ахметова створив унікальний проект реабілітації поранених дітей і за 3 роки вже допоміг майже 100 постраждалим. Почуття ритму, музичний слух і сильні руки. Тільки маючи це все, можна стати успішним барабанщиком, каже Дмитро. З ансамблем репетирує в сільському клубі вже 2 роки. Мріє, як і більшість підлітків, про велику сцену. І вже складає репертуар. Дуже багато пісень грали, але список висить. Його зусилля за малим не звелися нанівець через нещасний випадок. Минулого літа в руках у Дмитра вибухнув патрон. Наслідок – тяжкі поранення руки, шиї та живота. Хочу це поскорее забути, як страшний сон. Вибуховий предмет хлопець знайшов поряд з будинком. Трагедія приголомшила все село. Дуже тяжко було і фізично, а особливо морально. Це взагалі. Я думав, що з моїм дитином такого не пройде. Дмитро дивом вижив після вибуху. Кілька тижнів провів у реанімації, витримав 2 складні операції. Усім необхідним з перших днів його забезпечував фонд Ріната Ахметова. Життя дитини від цього залежало. Фонд Ріната Ахметова забезпечив повністю лікарствами, капельниці, таблетки, всі уколи. Після випуску хлопець продовжив лікування. Реабілітація поранених дітей – спеціальний проєкт для маленьких жителів Донбасу, що постраждали від війни. Існує вже 3 роки. За цей час пройшли курси відновлення в найкращих санаторіях України, дістали психологічну допомогу і технічні засоби реабілітації більш як 100 дітей зі сходу країни. Ця програма продовжує бути актуальною, тому що в Україні є ранені діти. Особливість фонду Ріната Ахметова состоїть в тому, що фонд єдиний, хто предоставляє допомогу цим дітям. Реабілітацію в цьому році також будуть проходити діти з непідконтрольної території, з підконтрольної території. Для кожного дитини буде предоставлена індивідуальна програма, рівно в тому, що йому необхідно. Для того, щоб подати заявку, необхідно позвонити на гарячу лінію фонду Ріната Ахметова по телефону 0800 509 001. Для Дмитра страхітливе поранення вже позаду. Рани загоїлися, а рубці на тілі більше не турбують. Ренату Ахметову большое спасибо. Ви мені спасли життя, дали багато медикаментів і відправили мене на дуже хорошу реабілітацію. Поки відновлювався, півроку не був на репетиціях. У цей час багато працював удома, підтримував належну форму. Просто ладошками по столу, такое, ногами стучав. А коли повернувся в ансамбль, надолужив згаяне за лічені дні. Юлія Покідіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».